Ранок 5 лютого для Харкова почався з обстрілів. Росіяни атакують місто е, ракетами. Є вже прильоти. Про це ова повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. За його словами, е, завдають окупанти ударів і вже зафіксовано приліт ракети у центральній частині міста. Попередньо це е, ракета с 300 станом на зараз. Е, влучання в житлову забудову. Пожежа там і наразі відомо про трьох постраждалих, як пише Олексінігубов. Це 54-річна жінка і два чоловіки е, віком 51 та 55 років. Жінку госпіталізували з осколковими пораненнями. Чоловіків чоловікам вдалося надати допомогу на місцях. Наразі повідомили, що дві ракети вдарили по центрх по центру Харкова у Київському районі. Зараз ви бачите. Відео е, цих прильотів і наслідків цих е, прильотів наразі тривають рятувальні роботи. На місці працюють всі відповідні служби. І як тільки будуть відомі деталі, ми оперативно вас про них повідомимо.